В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїл вшанував пам'ять жертв голодоморів. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимови відкрилася виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору. 28 листопада – початок Різдвяного посту. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. Ізмаїл приєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанував пам'ять жертв голодоморів. На площі перед Палацом культури чиновники, керівники підприємств та десятки ізмаїльчан запалили свічки на знак пам'яті про події тих страшних років. Докладніше дивіться у репортажі. Ізмаїл приєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанував пам'ять жертв голодоморів. На площі перед Палацом культури чиновники, керівники підприємств та десятки ізмаїльчан запалили свічки на знак пам'яті про події тих страшних років. До всеукраїнської акції «Запали свічку» приєдналися заступники міського голови Сергій Лузанов і Сергій Павлухін, депутати міськради, військовослужбовці, співробітники бюджетних установ міста, вчителі та викладачі, школярі та студенти, а також небайдужі ізмаїльчани. О 16-й годині на площі запалили свічки пам'яті та виклали їх у формі хреста. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув під час голодоморів 1921-1922, 1932-33 та 1946-47 років. У зв'язку з тим, що захід проходив в умовах воєнного стану, ізмаїльчан попросили приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку» віртуально. Для цього необхідно було о 16:00 запалити у вікні свого будинку свічку, як символ загальної скорботи за жертвами, та віри в те, що в майбутньому подібні трагедії не повторяться. Окрім цього, керівники ізмаїльських підприємств, установ та організацій цього дня приспустили державний прапор України на спорудах. Таким чином також приєдналися до всеукраїнської скорботи. Нагадаємо, Україна внаслідок голодоморів 21-22, 32-33 та 46-47 років втратила мільйони людських життів. 2010 року апеляційний суд Києва назвав винних в організації Голодомору та кваліфікував його як акт геноциду проти української нації. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині прикордонники з попереджувальним пострілом затримали громадян Азербайджану та України. Двох чоловіків затримали вчора прикордонники ізмаїльського загону на державному кордоні поблизу села Котловина Рейнійської громади. Прикордонний наряд застав порушників на гарячому, коли ті незаконно перетнули кордон з території Молдови до України. Побачивши прикордонників, вони почали тікати назад до сусідньої держави, але були зупинені попереджувальним пострілом вгору. Як з'ясувалося, на початку широкомасштабного наступу Російської Федерації вони відсиджувались за кордоном. Зрозумівши, що ситуація стала безпечнішою, вирішили повернутися до своїх родин. Наразі на 39-річного мешканця Ізмаїльського району складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 204.1 КУПАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. На іншого порушника, який не мав з собою документів, але представився громадянином Азербайджану, будуть складені процесуальні документи після встановлення його особи. Рішення у справах ухвалить суд. 26 листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору. Під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». На виставці було представлено частину робіт із колекції фонду картинної галереї та роботи студентів Ізмаїльського державного гуманітарного університету старших курсів кафедри образотворчого та музичного мистецтва. Подробиці дивіться далі. 26 листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору. Під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова відкрила виставку. Кожен рік у залах Ізмаїльської картинної галереї ми вшановуємо пам'яті жертв цих скрутних років. А сьогодення ще і дуже-дуже такий складний час, коли на території України відбувається повномасштабна війна Росії з Україною. І цей день, він, на мій погляд, має ще більше значення.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921-1923 і 1946-1947 років. У 2022 році День пам'яті жертв Голодоморів припав на 26 листопада. В Ізмаїльській картинній галереї сьогодні відбувається відкриття виставки, коли усі наші митці всієї України звертаються до цієї такої складної теми. На виставці було представлено частину робіт із колекції фонду Ізмаїльської картинної галереї. Заслуженого художника України Олександра Ласовського, художника Богдана Васильцева, художників Володимира Дудника, Андрія Ципи, Михаїла Пейкова, Валерії Левенцової, Івана Коцофляка та інших. Роботи, присвячені цій тематиці Голодомору, дуже виконані в різних техніках, гарні роботи. І вони ще раз нам нагадують про ці часи. До експозиції також увійшли роботи студентів Ізмаїльського державного гуманітарного університету старших курсів кафедри образотворчого та музичного мистецтва. Під керівництвом Івана Васильовича Пастиря студенти зробили роботи, присвячені тематиці Голодомору. І ми маємо надію, що молоді люди, які знають історію нашу з книжків та з переказів більш старшого покоління, вони це не забудуть, ці трагічні часи, які переживав наш народ. Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів мільйони людських життів. У 2006-му законом України Голодомор 1932-1933 років визнаний геноцидом українського народу. Цього року ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців. Сьогодні ми запалили свічку пам'яті тут. І ми впевнені, що сьогодні ми живемо під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Тому я впевнена, що якраз це гасло допомагає нам сьогодні і вони мають ще більше значення. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією научністю демонструють – жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви – вшановані. Ці часи війдуть у далеке майбутнє, і ми будемо вже жити у мирній країні. Країні, яка перемогла. Це дуже важливо для нас, найважливіше сьогодні. Тому давайте усі разом будемо пам'ятати тих, хто сьогодні не з нами, але бути впевненими у доброму майбутньому. Дуже хочеться вірити в це. Пам'ятаємо злочин сталінського геноциду та його жертв. Єднаємося, тому що єдність є запорукою нашої перемоги. Зараз Україна має власну державу та збройні сили, підтримку світу, військову, фінансову, дипломатичну допомогу. І найголовніше – згуртованість народу. Тому ми вистоїмо і переможемо. Ця виставка є дуже важливою, особливо у цей страшний час для нашої країни. Ми повинні поширювати інформацію про цей день, ми повинні передавати правду про цей день з покоління в покоління. Мільйони життів були відібрані жорстоким спланованим актом геноциду проти українського народу, який визнав увесь світ. Тому представлені сьогодні твори, як відомих художників, так і студентські твори, вони змушують нас замислитися над тим, що немає нічого важливішого, ніж людське життя. Наша країна зараз переживає тяжке час, і мені здається, що то время было достаточно тяжелым, и сегодня нашему поколению неизвестно, что такое голод. И я думаю, что каждому из нас в эти трудные для семей, для страны дни нужно задуматься о простом хлебе, простом свете, простом тепле. И действительно, то есть впечатления о выставке у меня очень грустные. Оказавшись в этом зале, я даже погрузился вот в какую-то такую гнетущую атмосферу того времени. Своїми творами художники закликають всіх пам'ятати про ті страшні трагічні події з історії нашої країни, про ті злочини проти людства, які не можна забувати і не можна прощати. Сніжана Щербина, Анастасія Грекова, Руслан Гуцало для програми новин.
60 рятувальників і 15 одиниць спецтехніки гасили пожежу в одній із квартир багатоповерхівки у Світлому провулку Одеса. Як повідомила прес-служба регіонального управління ДСНС, виклик до служби порятунку надійшов о 14 годині 38 хвилин. Рятувальники, які прибули на місце, встановили, що у квартирі на 12-му поверсі 16-поверхівки горить ліжко. О 15 годині 9 хвилин пожежа на площі 2 квадратних метри було ліквідовано. Постраждала 85-річна господиня квартири. Її доставили до лікарні у важкому стані. Причина загоряння встановлюється. Різдвяний пост у православних українців триває з 28 листопада до 6 січня. Він був заснований християнами на честь святкування Різдва. Так, протягом 40 днів до свята віруючі дотримуються низки обмежень, у тому числі харчування. Мета посту полягає в тому, щоб очистити тіло і душу, виховати себе духовно та наблизитися до Бога. Подробиці далі. 27 листопада православні християни вшановують пам'ять апостола Філіпа, а 28 листопада починається 40-денний різдвяний або Філіпів пост, який триватиме до 6 січня. Святий апостол Філіп був глибоким знавцем святого письма і, правильно розуміючи зміст старозавітних пророцтв, чекав на прихід Месії. Євангеліє від Іоанна повідомляє, що Філіп був родом з Вівсаїди, з одного міста з Андрієм та Петром, і покликаний за ним третім. Також Філіп привів до Ісуса Натанаїла. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми молитві отмечаем память апостола Филиппа. И вот завтра начало рождественского поста. Мы также называем пост Филиппов пост, потому что он совершается после памяти апостола Филиппа. Мы знаем, что апостол Филипп был апостолом из 12, и Господь его призвал на служение Богу, на служение людям и для того, чтобы распространять веру Христову среди ізраїльського народу. Згідно з життям після Вознесіння Господа Ісуса Христа та зішестя Святого Духа, апостол Філіп проповідував Слово Боже у Галілеї, Греції та деяких інших країнах, супроводжуючи проповідь чудесами. Не раз святі учні терпіли від язичників побої, бичування, ув'язнення, але їхня радість і сподівання на Христа не слабшали. Настільки була велика сила Господня, яка перебувала в них. Закликаннями імені Спасителя зцілювалися хворі та звільнялися біснуваті. У кожного человека есть свое призвание. Призвали святых апостолов, они были простыми рыбаками, они услышали зов Господа нашего Иисуса Христа и последовали за Христом, оставившие свои старые челны и старые сети, и вместо того, чтобы ловить рыбу, они стали ловить души человеческие, как сказано в Священном Писании, и проповедовать Царство Небесное, чтобы человечество имело спасение. А тепер поговоримо про піст. Різдвяний, зимовий піст. Він служить для нас до освячення останньої частини року таємничим оновленням духовного єднання з Богом та приготуванням до святкування Різдва Христового. І от рождественський пост починається. Це время особое. Це время для того, щоб ми з вами більше навели в душі і в серці порядок. Основна мета посту – духовне зростання людини, виправлення гріхів, очищення душі від пристрастей. Справжній піст є видаленням зла, помірністю мови, придушенням у собі гніву, відлученням пожадливостей, лихослів'я, брехнею та злочином. Утримання від цього є справжній піст. Прежде всего, покаянню необхідно осознати свої гріхи і свою гріховність, і своє недостоинство перед величием Божим. Тільки тоді, когда мы сокрушаемся о своих грехах, то дух покаяния находится в нашем сердце. Говорячи про правильне харчування, в піст варто відзначити, що міра помірності в їжі у кожної людини своя. Хтось здоровий, а хтось має хронічні захворювання, які потребують лікувальної дієти. Для вагітних і матерів-годувальниць пост так само зазвичай послаблюється. В рождественський пост, дорогі браті і сестри, можна вкушати рибу, крім середи і п'ятниці. Он не является строгим постом, но опять же, это время для того, чтобы принять таинство маслособорования, это время для того, чтобы прийти на исповедь, очиститься от грехов,
во время таинства исповеди. А що стосується духовного життя, є головний критерій того, чи правильно проходить твій піст. Піст тоді стане жертвою, приємною Богові, коли він буде прикрашений плодами любові, навчав преподобний Йоанн Касіан Римлянин. А плоди кохання – це не слова, це справи, допомога ближньому та далекому. Дорогі браті і сестри, в наше непросте время нужно жити. По примеру апостола Матвія, по заповедям Божьим, необходимо жить по совести и не бояться осознать свои грехи, очиститься от всего скверного и идти за Христом Спасителем, слыша Его божественный призыв, который будет вести каждого человека ко спасению. С праздником! Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. В Ізмаїлі співробітниця поліції збила на пішохідному переході бабусю з 7-річним онуком. На перехресті проспекту Незалежності і вулиці Рєпіна автомобіль «Форд Фієста» збив літню жінку з дитиною, які переходили дорогу пішохідним переходом. За кермом автомобіля була співробітниця Ізмаїльського райвідділу поліції. За наявною інформацією, водійка повертала з проспекту Незалежності на вулицю Рєпіна і не помітила пішоходів. В результаті ДТП 65-річна жінка та її 7-річний онук отримали травми та були доставлені до Ізмаїльської міської лікарні. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США – купівля 39 гривень 80 копійок, продаж – 40 гривень 35 копійок. Євро – купівля 40 гривень 40 копійок, продаж – 41 гривня 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, невеликий дощ, вітер північний – 6-11 метрів на секунду. Вранці та вдень північно-східний – 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 1-3 градуси тепла, вдень – 6-8 градусів тепла. В Одесі – сильна хмарність, в невеликий сніг з дощем. Вітер північно-східний – 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,3 градусів тепла, вдень 6-8 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.